Буксир «Паралель», що зазнав аварії під час шторму 19 листопада, вже став місцевою пам'яткою. До нього прикута увага любителів селфі, вони фотографуються поруч із аварійним судном. Буксир зазнав аварії під час шторму в листопаді, він тягнув баржу із контрабандними цигарками. Як просувається справа з пошуком і затриманням організаторів контрабанди, наразі невідомо. Прес-служби силових відомств інформацію журналістам не надають. Також невідома й подальша доля незаконного вантажу.